Зморщена рука старенької бабусі змітає всі крихти хліба зі столу рукою, щоб нічого не впало на підлогу. А дідусь сивим волоссям досі не розповідає онукам про те, як його родині доводилось виживати. Страшні часи Голодомору забрали понад 4 мільйони життів, а ще більше людей знищили морально. Покоління людей, що пам'ятає той період не з розповідей, а з власного досвіду, з кожним днем залишається все менше. Спогади родичів чи не єдине, що пов'язує сучасне покоління з тим страшним минулим. З розповіді родичів я знав таку ситуацію, що, наприклад, після Першої світової війни, от один з моїх прадідів, він учасник Першої світової війни. Під час НЕПу він більш-менш, вони заможно жили, були в них пара коней на виїзд, пара коней робочих, четверо волів робочих, корови. Сім'я була невелика, було троє дітей всього. Потім, в 29-му році, їм всім порекомендували вступити до колгоспу разом з цим майном. Дідов довго вагався, але в нього був товариш його дитинства, який працював в сільській раді. Він якось прийшов до них додому і каже йому: «Терентій, це діда так звало, якщо ви не хочете поїхати, там він назвав прізвище декількох сімей, таких дуже заможних, на Соловки за ними, то краще йдіть до колгоспу». А це мій дід вже чув, він був малий, на печі сидів і пам'ятав, дідові тоді було 7 років, мом. Це він завжди цю історію розказував. Дід пішов через там певний термін, все це майно, всю цю худобу здав, зайшов в шинок, трошечки випив, пішов додому, а бабка говорить: «От дурень, на що ти все поздавав, взагалі на халєру той колгосп». А дід злий був, каже: «Ти що, не розумієш, що на Соловки всі підемо, якщо нам принесло». І от одна жінка нам розповідала, що то вона каже: «Як закрию очі, коли мені страшно, я вже, каже, стара баба, а в мене, я як закрию очі, а в мене стоїть жінка, я пам'ятаю її, каже, я не пам'ятаю свою маму, яка померла, а ту жінку пам'ятаю, яка, каже, через вікно дивилася в нашу хату, а мама їх закрила і хотіла їх з'їсти. І вони давай там закриватися ще більше на засови. Вони розуміли, що в неї вже погляд був такий якийсь нелюдський. Тобто якось цих людей відчували, що вони вже від голоду дійшли до того стану, що вони не розуміють, що вони роблять. А от ця картина дуже цікава. Народний художник Заєць з Одеської області. На цій картині він воспроизвел свою дитячу пам'ять, коли він був маленький. И умерла от голода две его сестрички. И вот это так запечатлилось в его памяти, что он пронес этот кошмар через всю свою жизнь. Он остался жив. А вот сестрички умерли, вот он себя запечатлел, а это его родители. Тоже жутко, конечно. Ну вот на примере этой семьи. Эта семья проживала в Одесской области, в Саранском районе. Семья Сапрунов. Семья была большая. Две сестры, дочки папа, и два брата работящих, таких парня деревенских, они соединили себя в брачных узах. Вот этой иконой бабушка этой махонькой девочки, которая вот на руках, Наташа, она благословляла своих дочерей на брак. Отец Наташи, он был участником Первой мировой войны, вернулся с войны, через всю войну пронес томик Кобзаря Шевченко и вот этот молитвенник. И когда он вернулся после войны, то тут идет политика 30-е годы, куркули. А у них-то всего было две курицы и корова. И вот чтобы, когда его предупредили, что придут с арестом, он убежал в город, убежал без документов. Пришел в паспортный отдел в Одессе и попросил выдать ему справку. А он уже был в розыске. И когда паспортистка, девушка, выдавала ему справку, она ошиблась в одной букве и написала не «Сопрун», а «Супрун». Он остался жив. Из этой большой семьи осталась в живых Наташа, махонькая девочка, и ее сестричка. Остальные все умерли от голода. Наташа выросла, слава Богу. Отец после Второй мировой войны вернулся, жил тоже в этой семье. Наташа закончила университет и стала хозяйкой, как говорится, заведующей
нашего тогда филиала музея-квартиры Пушкина Наталя Кузьмінішня-Островська. Для українського народу родина, сімейні цінності та традиції стояли завжди на першому місці. Але за часів голоду людям стало все одно, що їсти. Чи це священна птиця лелека, чи ластівка. Люди їли усе, що ворушилося. Розкажіть, крім птахів, кого ще їли з тварин? Їжаки, білки. Так, звичайно, все, що могли вполювати, вже не зважаючи на якісь заборони, на те, що на упередження, що раніше б цього не їли. У нас був випадок спілкування з жінкою, яка була 1910 року народження. Вона пережила голод 21-22 року, голодомор 32-33 і голод 46-47. Вона нам порівняла свої враження від цього. Пані Улита її звали. І от вона розповідала, що коли в 32-му році вже не було що їсти, а вона жила на футорі, як вона казала. І вона каже, що коли по футорах все забирали, геть чисто все забрали, і вже не було що їсти, а дітей вже треба годувати, вона каже, мені погано, а вони ж плачуть. І вона пішла десь там, пішла в степ і вполювала їжака. Але вона каже, він же колючий, знали, як обробити їжака. Страшні часи позаду. Головне тепер не забувати наслідків та не повторювати помилки минулого.